В двох словах стосовно головного питання цього тижня бюджету у другому читанні. Ви і ваші колеги по свободі будуть голосувати, підтримувати? Ми не будемо голосувати, це очевидно, тому що наші пропозиції дуже конкретні, дуже не були чіткі, враховані, вони так? Не враховані були взагалі, а за цей варіант бюджету, безумовно, ми голосувати не будемо.